Український фестиваль в околиці Bloor West Village в Торонто почався о годині 11 ранку парадою. Після паради відбулися денні концерти, розваги для дітей та ярмарок, на якому українські підприємці продавали свої товари та послуги. Цього дня ми з працівником контакту Ігорем Клюпасом та нашим відеооператором Олегом Водовозом проїхали з вулицею Bloor після паради, щоб почути враження організаторів, гостей, добровольців та спонсорів цього другого українського фестивалю в Торонто. Щойно цими вулицями пройшлася парада. Як ви бачите, ще вулиці теплі. Люди заповнили тут околицю Bloor West Village в західньому Торонто. І ми зараз очікуємо початку денних концертів. Зараз тут на терені Turner & Porter Funeral Homes цьогорічний фестиваль влаштовує так званий petting zoo для дітей. Тут є звір'ята з місцевої фарми. Отче Тарасе, ваша нова парафія бере участь в фестивалі цього року? І як подобається? Перші класи, чудова погода, люди веселі. І кожен має тепер стикер, то вітаємо вас всіх до нашої парафії. Тобі треба приліпити, добре? Добре. І як ваша парафія? Здорова, росте? Росте. Що у вас завтра буде пікнік? В Святого Василія, так, буде пікнік. І запросив всіх до парафії. Українська служба Божа в годині 9, англійська 5:11. Ласкаво, прошу прибути. Дякую, отче. Прошу. Пане Бога, прошу. Okay, we'll see you later. Okay, great then. Yeah, he'll come by and then all the best. Okay, see you, see you, Father. Отець Тарас Лозинський, парох нової парафії тут в околиці Bloor West Village, Christ the Good Shepherd. Пані Галю, якою мовою ви звертаєтеся до цих качок? Українською, як мати навчила, так? Як вам сподобався фестиваль? Дуже. Нам все дуже сподобалось. Організовано чудово, всі люди веселі, радісні. І ми сподобали це свято. Дякую. Christ the Good Shepherd влаштовує цей petting zoo з допомогою цієї організації. Борис Вишневський з Future Bakery. Ми тут зустріли пані Олю з Української шкільної ради. Добрий день, пані Олю. Як шкільна рада бере участь цього року в фестивалі? О, ви бачите, як в нас весело. Діти забавляються, малюють, мають чудових звір'ят, які тут на сонці нас бідні мучаться. І ми коло них стали такі молоді. Нам, напевно, так, як по 4 роки. Бачите, забава, там іде військо. Прошу, військо йде, марширує. Це завжди приємно, коли діти веселяться, і вони у нас чудові. Українські діти є найкращі в світі. Хай живе Україна! Пані Оля Креховецька з Української шкільної ради, яка є одна з багатьох громадських організацій, які бере участь у цьогорічному другому українському фестивалі в околиці Bloor West Village. Ходіть тут. Тут є гість, пан Лемко зі Скарбору. Ви приїхали зі Скарбору. Подобається фестиваль? Ні, з Нілс, ні, Purple Dots. Purple Dots Trail. Подобається фестиваль? О, я дуже добрий. Прекрасно було. Ми тепер на концерти. А ми йдемо туди на концерти. Добре, побачення. Зараз надходить Future Bakery and Cafe, славна кав'ярня у околиці Bloor West Village українців. Тут є спортцентр цьогорічний. Є баскетболісти з Toronto Raptors, які грають баскетбол з нашими молодими. Тут є кав'ярня, кафе на дворі. Future Bakery підготовили для наших гостей міста і для наших громадян Торонто. Гарну виставку українських страв, смачну каву з Future Bakery і, очевидно, солодке. Ми зараз з вами на розі вулиць Кеннеді і Bloor, де знаходиться українська пекарня Future Bakery. З нами зараз власник фірми Борис Вжесневський. Борисе, ви знову цього року прилучилися до цього фестивалю. Як ви цього року берете участь? Оцього року ми вирішили трошки щось зробити для молодшого віку. То ми тут зорганізували баскетбол, кошиківку, щоб молоді могли грати і трошки розрухатися. Слава Україні!
good enough for me. Great. Під час українського фестивалю українська пекарня Future Bakery влаштовувала Sports Center, на якому діти, молодь, дорослі могли заграти собі баскетбол, або так, як ми називаємо, кожитівка. Hey, lift me up. Okay, go. Okay? Up, up, up. Higher. Yeah. Thank you very much. Так, перший раз. Сьогодні перший раз. Перший раз, я. І як вам сподобалось? То дуже добре, я замрету. А фестиваль подобається? На старші літа то дуже замрету. А ви живете тут в околиці? А отут на Берсфорд зараз. Ну, дуже гарно. І ви прийшли на фестиваль, подобається? О, я там того року я любив ліпші, тому що ми мали шрайнери, і ми мали мексикани, бубни, бубнули, а того року не було. Зараз тут на правій стороні ви зараз побачите канадсько-українську мистецьку фундацію. Це є приміщення, де знаходиться не лише наше студіо контакту, але також Бюро Конгресу українців Канади, Світового конгресу українців, наукового товариства Шевченка. І треба в цей час також скласти щиру подяку всім тим, які спричинилися до успіху цього фестивалю. Це не лише завдяки Конгресу українців Канади, а головно Маріці Лопаті, яка працює в канцелярії днями, готується до цього фестивалю вже місяцями. І хочемо подякувати, скласти подяку Маріці Лопаті, Юркові Клюфасу, продюсерові програми «Контакт» і організаторові цього фестивалю. І також пані Олі Грод, яка займалася нині рано парадою. І щира подяку всім добровольцям, які спричинилися до цього фестивалю цього року. Без вас цей фестиваль не був успішний. Я думаю, що парада була успішна. Задоволені було дуже багато флот цього року. Багато учасників, більше ніж там того року. Ми мали 42 учасників, то я задоволена з того. Комітет гарно працював, пані Маріка Лопата is incredible, без неї нічого би не було. Пан Клюфас, це його Ігор, Юрій, його думка і ініціатива на це дуже добра, але роботи дуже багато. І я думаю, що на другий рік, як не буде комітет, що має принаймні 20-25 людей, неможливо продовжувати. Дуже побільшилося за один рік на два рази більше. Ну, це в загальному є, так би мати, п'ята річка. І надіємося, що ми доб'ємо до рівня, що ми позамикаємо взагалі в цілості вулицю Блур між Джейн і Кеннеді, і що взагалі це буде такий правдивий фестиваль на правильному рівні. Це є пані Маріка Лопата, щоб всі знали. Ми представили її раніше, і пані Грод подякувала, і пан Юрко подякували. Це є Маріка Лопата, яка сидить щодня в бюрі Конгресу українців Канади і займається всіми справами української громади в Торонто. Ще раз дякуємо вам за ваші зусилля. Дякую, Михайло. Прекрасно. Маса людей. Прекрасно. Я думаю, дуже гарно, успішно цього року було. А порівняно до інших українських громадських починань, концертів? Починається. Це тільки починається у вас. Другий рік ще. Це ще тільки другий рік. Буде. Так що ще надіємося, що на другий рік воно трошечки більше набере трошки сили і більше трошечки може наш Майер буде їхати в авті, а не йти пішки. Дуже гарно. Нам дуже приємно вертатися на таку подію. Гарно. Дякую. На цьому терені, на площі, тут зараз біля Rennie's No Frills, які нам щиро подарували це місце, це парковище на вечірне кабаре. Нині вечір тут, на цій сцені, виступатимуть Тед Волошин, Люба Гой, Десна, Запорожці, Нове покоління, серед інших ансамблів. І надіємося, що кабаре нині вечір в 9-й годині буде дуже успішний. Це є перший раз на фестивалі, який ми влаштовуємо кабаре. До речі, це є лише другий український фестиваль в околиці Bloor West Village. І вже бачимо від першого, від другого, що все проходить дуже успішно. Ми зараз проїжджаємо по вулиці Bloor в західньому Торонто. Тут щойно пройшов парад на цьогорічному українському фестивалі. І зараз знову авто заповнили вулиці. І всі їдуть в сторону концертів, денних концертів, які зараз проходять на розі Janie Bloor.
Як ви бачите, зараз на сцені тут на денному концерті українського фестивалю проходить концерт. Ведуча Рената Думаяців з української телепрограми «Світогляд» щойно представила наших артистів, музичне тріо «Карпати». Хто цього року виступає в денних концертах? Цього року виступає ансамбль «Веснянка», «Барвінок», «Блискавка», «Тарас Чубай», хто ще? Фольклорний ансамбль «Карпати», щойно виступив, прекрасно грали. І цілий ряд дуже цікавих молодих артистів українські молодіжні ансамблі. І чогось тебе нема. Комітет фестивалю щиро дякує всім підприємцям, які підтримали цьогорічний фестиваль, а зокрема Rennie Cairns з Rennie No Frills, Bloor West Village Professional Center, Юрій Ємець з Fabi Games, кредитовим спілкам «Будучність» та «Союз» і Rochester Interiors. Комітет висловлює особливу подяку панові Ігорові Ігнатовичу, панові Костові Тимертею та панові Петру Яцику за фінансову підтримку. Я радий, що в такий спосіб відзначують на ширшу публіку, не лише для себе, своїх кучці. Будете на кабареті нині вечір? А думаю, що буду. А на забаву залишитися? Може. Залежить, скільки пива вип'ю. Я думаю, свято вдалося, надзвичайне свято. Я думаю, що люди задоволені, чудовий, гарний сонячний день. І хочеться подякувати усім працівникам «Контакту» і комітетові по організації фестивалю за самовіддану працю, що вони зробили для людей таке чудове свято. Після короткої перерви ми розповімо про вечірню частину нашого українського фестивалю. Тож будьте з нами.